Робота краще за пенсію. Так вважає 98-річний лікар, що працює в одній з клінік Парижа. Лікувати людей для нього – хобі, яке допомагає й самому залишитися здоровим і активним. Як йому це вдається – дивімося далі. Коли Крістіан Чинай починав кар'єру лікаря, у медицині лише запроваджували пеніцилін. У свої 98 Крістіан досі приймає пацієнтів як терапевт. Каже, тут значно цікавіше, ніж у будинку для людей похилого віку. Там один день грають у карти, інший – у бінго. Хтось розгадує кросворди, хтось дивиться телевізор. Потім ще якісь зустрічі з чиновниками, які агітують голосувати за них. Так і до слабоумства недалеко. Я радше попрацюю. Сам доктор Чинай на здоров'я не скаржиться. Має добру пам'ять і відмінний зір. У його кабінеті немає сучасних технічних приладів, лише комп'ютер. Та саме завдяки інтернету, каже лікар, він завжди в курсі всіх медичних новинок. Пацієнтів він приймає двічі на тиждень. Декого знає десятиліттями. Це неймовірний лікар, просто найкращий. Терплячий, уважний, він знає всю мою сім'ю, чоловіка і дітей, і пам'ятає все до дрібниць. До Крістіана завжди черга. У сусідньому місті багатьом доводиться довго чекати, щоб записатися на прийом. Тому доктор Чинай іноді пропонує зареєструватися заздалегідь. За день приймає близько 20 пацієнтів. Зараз усе зовсім інакше, ніж 30 років тому. Люди часто начитуються в інтернеті всілякої нісенітниці, приходять і кажуть, у мене ось така хвороба, випишіть мені такі-то пігулки. Але під час огляду я встановлюю зовсім інший діагноз, за якого сильнодійні препарати не потрібні. За 70 літню кар'єру таке бачу вперше. Доктор Чинай каже, ніколи не бачив в Україні такої кризи в медицині, як тепер. У Парижі кілька разів медпрацівники влаштовували протести з вимогою збільшити зарплатню та покращити умови праці. У середньому французькі медики йдуть на заслужений відпочинок у 67. Син Крістіана вже полишив практику. Для доктора Чинай робота не тільки хобі, а й заробіток. Пенсію він вважає лише бонусом до зарплати. Катерина Єлісєєва, новини телеканалу «Інтер».